Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19.30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня понеділка» 23 січня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї відзначили День Соборності. У шелтерах для переселенців облаштовують дитячі кімнати. Єдиний 3D-УЗД-апарат в Коломиї працює у клініко-діагностичному центрі «Профімед». У Коломиї відбувся шаховий турнір. Про це та інше детальніше далі. Коломийська громада прощається із воїном Сергієм Кенюком, який загинув, захищаючи Україну. Чин похорону розпочнеться 24 січня о 10 годині. Поховають воїна на Алеї Слави. 23 та 24 січня у Коломийській громаді оголошено днями жалоби. Вічна слава та пам'ять Сергію. Захід, схід – одна країна – це Соборна Україна. У Коломиї відзначили День Соборності. Це свято встановлено на честь проголошення першої незалежності та акту злуки УНР та ЗУНР. Щороку його відзначають 22 січня. Як День Соборності відсвяткували у столиці Покуття, розкажуть наші журналісти. Поки у Коломийській малій філармонії тривають останні приготування до урочистостей, молодіжна рада села Саджавки розгортає символічний 31-метровий прапор України. Наш 31-метровий прапор об'єднав схід і захід. Ми його зробили на День Незалежності, коли було 30 років. Святкування Дня Соборності розпочинаються масштабною театралізованою постановкою. До участі в урочистостях залучили майже всі творчі колективи Коломийської громади. Режисерка дійства, заслужена діячка мистецтв України, директорка міського палацу культури «Народний дім» Мирослава Воротняк. Мені хотілося об'єднати саме це День Злуки, День Соборності, об'єднати молодіжну раду Коломийської територіальної громади, всі колективи філармонії, колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім» і таким чином зробити це не просто захід для заходу, а для того показати, що от іде війна у нас, через те, що ми не змогли об'єднати Захід-Схід, а ми – єдина Україна. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися завжди святі. Хто рідну оселю в житті забуває, той долю не знайде в житті. Вперше у 20 столітті українська незалежність була проголошена 22 січня 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже за рік 22 січня 1919 року на Софійському Майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в одну державу. Ця подія стала відправною точкою для відліку історії сучасної української державності. Україна об'єднана як ніколи, напевне, за останні роки незалежності. І сьогодні це свято є важливим. Важливим для кожного, від малесенького до найстаршого. Коли
Коломийська міська рада підписала меморандум про співпрацю з міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС «Дитяче містечко». У рамках першого спільного проєкту вже облаштували дитячі кімнати в одному із шелтерів міста. Деталі дізнавалися мої колеги. У Коломийському прихистку, що на Івана Франка, проживають майже 30 внутрішньопереміщених дітей. 24 із них – школярі та дошкільнята. Саме для них у шелтері тепер з'явилося дві особливі кімнати – ігрова та навчальна. Місця вистачить всім, розповідає очільниця єдиного центру надання соціальних і реабілітаційних послуг Ірина Трачук. Дехто онлайн вчиться, зможе там проводити собі свої заняття, може десь і вихователі, вчителі працювати, хто на дистанційному, а є ігрова кімната для дошкільнят, які не відвідують садик. Тимчасово зараз те, хто в янголятку ходить, воно закрите, то будуть собі мати час на дозвілля. Наповнення кімнат повністю профінансував благодійний фонд «СОС «Дитяче містечко». Натомість мешканці прихистку розташовували та скручували меблі, а також розкладали іграшки та навчальні матеріали. Тим часом малеча з нетерпінням очікувала відкриття ігрового простору, адже на них очікує безліч цікавинок, продовжує Ірина Трачук. Це є і інтерактивна панель, і розвиткові іграшки, і меблі, і спеціалізовані іграшки для того, щоб діти себе почували в комфорті, щоб мали чим зайнятися і розвивалися в нашій громаді, в нашому хостелі. Мета благодійного фонду «СОС «Дитяче містечко» – запобігати сирітству. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії фокус дещо змінився. Адже зараз і переселенці, і місцеві дітки під загрозою, пояснює національний директор благодійної організації Сергій Лукашов. Батьки на фронті. Хтось з членів сім'ї виїжджає за кордон, люди переїжджають з місця на місце. Це стрес, це економічні обмеження, і сім'ї можуть розпадатися, діти можуть потрапляти в інтернати, а це згубне середовище. Не дай Бог, але ми можемо зіткнутися з проблемою вуличних дітей, якщо ми не докладемо всі зусиль. Як громадянське суспільство, так і держава, так і міжнародні донори. Саме тому організація зараз працює по всій Україні. Зокрема, є кілька проєктів і на Прикарпатті – в Городенці, Тлумачі, Братківцях та Івано-Франківську. Окрім того, працюють мобільні команди психологів. Вони виїжджають у найвіддаленіші населені пункти, де є колективні поселення переселенців. Коломия ж сама проявила ініціативу і звернулася до благодійного фонду, пригадує Сергій Лукашов. З одного боку, ми вкладаємо ресурси, але і громада теж вкладається. Це дуже важливо, тому що не німецькі донори, які профінансували цей проект, відповідають за українських дітей. Українці відповідають за українських дітей. Ми маємо зараз допомогти. Це банально звучить, але це справа майбутнього. Якщо ми зараз цим дітям не допоможемо пройти час війни з мінімумом стресу, то вони вийдуть в доросле життя наляканими, затислими, зажатими, травмованими. І їм буде дуже важко жити в європейському суспільстві, а ми станемо європейським суспільством. Так ось зараз ми робимо те, щоб дітям було весело. Щоб діти собі гралися і не думали зараз про війну, розвивалися, вчилися, були з мамами поруч. Якщо мамам важко, ми мам підтримаємо, якщо дітям важко, ми дітей підтримаємо. У нас дуже широка програма від супроводу поранених дітей до супроводу дитячих будинків сімейного типу. І місця колективного розташування переселенців теж наша цільова група. Ми готові їх підтримувати. Зараз ми скрізь це робимо. Бо гра для дитини – це не зайве, це не додаткове, це життєва необхідність. Тож у найближчому майбутньому співпрацю планують продовжити. Згідно меморандуму, вона триватиме 4 роки. Результатом має стати посилений центр соціальних послуг у Коломиї, а також мережа осередків, де можна буде працювати з батьками та дітьми, які потребують допомоги, резюмує Сергій Лукашов. Це початок. Іграшки і оснащена кімната – це оболонка. Важливо, що там по суті. Суть – це те, щоб в таких місцях справді відбувалося спілкування мам між собою, мам і дітей, дітей між собою, місцеві діти і діти переселенців, щоб дружили, знайомилися. Тобто суть в діяльності, що відбувається всередині тих кімнат, тих осередків, які ми будемо створювати в громаді Коломиї. Ми будемо допомагати навчати і наснажувати місцевих спеціалістів, своїх спеціалістів додаємо в громаду і зробимо так, щоб було більше педагогів, психологів, соціальних працівників, щоб вони були більш кваліфіковані, щоб серед наших цільових груп, серед вразливих категорій населення з'явилися власні волонтери, які своїми зусиллями будуть і себе, якби з цієї, знаєте, стресової, такої тривожної ситуації, якби витягувати,
і своїх товаришів по біді теж наснажувати і ставати повноцінними громадянами громади, ставати самостійними, активними, бути корисними членами міської громади. Юлія Марциновська, Сергій Югрин, події НТК. Єдиний 3D-УЗД-апарат в Коломиї працює у клініко-діагностичному центрі «Профімед». Завдяки такому обладнанню можна пройти детальне ультразвукове обстеження. Окрім цього, у закладі приймають кваліфіковані медики з Коломиї та Івано-Франківська. Коломиянка пані Інна вперше готується стати мамою. На УЗД-обстеження завжди приходить в клініко-діагностичний центр «Профімед». Адже, каже, окрім кваліфікованих фахівців, тут можна отримати ще й незабутні емоції. Зараз вийду з кабінету, подивлюсь на фотографії, буду плакати від щастя. Отримати реалістичне фото малюка в утробі, а головне переконатись, що розвивається дитина добре, можна завдяки сучасному УЗД-апарату із функцією 3D. Мама може свою дитинку спостерігати в режимі реального часу. Як вона посміхається, як вона насуплюється, позіхає. Працює із обладнанням лікарка вищої категорії із 15-річним досвідом Христина Хомич. Вона проводить ліцензовані скринінги вагітних. Завершила навчання у лондонській школі для лікарів-узадистів. Вагітні вони вимагають дуже глибокого, надзвичайно детального обстеження. У 2021 році Христина Хомич увійшла у топ-100 медиків країни. Того ж року і заснувала власну справу. Відкрила клініко-діагностичний центр «Профімед», який працює у Коломиї на вулиці Драгоманова, 3Г, неподалік 9-го ліцею. Основна специфіка роботи клініко-діагностичного центру, окрім ультразвукової діагностики, акушерство і гінекологія. Тут працюють 5 спеціалістів. Проводять не лише профілактичні огляди, а й різноманітні дослідження та процедури, розповідає акушерка-гінеколог «Профімеду» Світлана Козюк. Також ми тут надаємо послуги кольпоскопії. Це огляд шийки матки під мікроскопом. Робимо РХ, біопсію шийки матки, вводимо внутрішньоматкові спіралі, забираємо їх. А ще у «Профімеді» можна пройти обстеження прохідності маткових труб, розповідають медики. Жінка має пройти консультацію гінеколога, який визначить, чи потрібно їй це, чи не потрібно. Водночас у клініці «Профімед» можуть пройти обстеження не лише жінки. Є спеціальні пакети УЗД-обстежень і для чоловіків. Проводять УЗД-діткам. Приймають і вузькі спеціалісти. Зокрема, уролог, кардіолог, невропатолог, мамолог, кардіолог, судинний хірург, ендокринолог, реабілітолог, розповідає засновниця медцентру «Профімед» Христина Хомич. Серед них не лише лікарі з Коломиї, приїздить чимало фахівців із обласного центру. Записатись на прийом можна на сайті клініко-діагностичного центру «Профімед» або ж зателефонувавши 0800 331 528. Молодіжна рада та Коломийська художня школа імені Ярослава Пстрака оголошують конкурс патріотичних малюнків під назвою «Молоде покоління у боротьбі за незалежність». У такий спосіб організатори хочуть нагадати про 105-ту річницю бою під Крутами, який став для українського народу символом жертовності та героїзму юних українських воїнів. До участі в конкурсі запрошуються учні навчальних закладів та молодь. Творчі роботи можна подати до 27 січня в управління культури та туризму Коломийського міської ради, що за адресою вулиця Театральна, 27. У Коломиї відбувся шаховий турнір. Спортивне дійство провели з нагоди Дня Соборності України, яке щороку відзначають 22 січня. Більше про змагання та хто став переможцем – дивіться у сюжеті. Турнір шахів до Дня Соборності України провели у міській бібліотеці номер 1. Організовує його управління спорту Коломийської міської ради. Після офіційного відкриття всі охочі, а це і дорослі, і діти, зареєструвалися та готуються до гри. Це є перший турнір шахів, який проводимо в цьому році. День Соборності, День Злуки – це день єднання українських земель в єдину Україну. Так і цей турнір єднає шахістів різних поколінь. Бачите, тут є і ветерани, тут є і дорослі, тут є і діти. Отакий процес єднання за шаховими столами. За столом 17-річного Вадима Гоменюка поки порожньо. Юнак каже, незалежно від того, хто стане його партнером, налаштований на перемогу. Та настрій супер, налаштований вигравати. Шахами вже для свого задоволення займаюся, граю. Раніше займався професіонально, але закинув. Головний суддя турніру Тарас Стефурак. Нещодавно він став кандидатом у майстри спорту з шахів. До слова, вже 14 шахістів з Коломиї виконали такий норматив. Тарас ділиться, дуже довго йшов до кандидатства. Вперше сів за шаховий стіл у 5 років. Зараз йому 18, він студент. Навчається на вчителя фізкультури. Потрібно зіграти в
турнірі грає 6 КМСів і набрати з ними певну кількість очок. Також для цього потрібен рейтинг. Норма виконується. Тоді подається Федерація шахів України цей результат, і вони присвоюють вже звання. Цього звання я довго працював, багато працював. Суддівською діяльністю займаюся зовсім недавно. Лише починаю і набираю оберч. Турнір шахи відбувся за швейцарською системою. На кожного учасника 10 хвилин ігрового часу. Бажання позмагатися виявили 23 охочих. Спільнота шахова дуже велика, ми навіть точно не можемо сказати, скільки є всіх людей, але я знаю, що більше 20 ветеранів граючих, а є набагато більше. І певно чоловік 30 грає такого дорослого населення, які мають перший розряд. У нас в Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі є шаховий гурток, шахова секція, значить, Андрусяк Василь Васильович. У першій школі Павлюк Василь веде шахи, і у 9-й школі Хриновський Олексій. І зовсім скоро запрацює, скоріше всього, що в другому ліцеї шаховий клуб, і його буде секцію буде вести Тарас Стефурак. За підсумками шахового турніру до Дня Соборності України, перемогу здобув кандидат у майстри спорту шахів Олег Боєчко. Друге місце виборов так само кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. Третє місце за першорозрядником Юрієм Кузиком. Прикарпатець став чемпіоном Всесвітньої зимової універсіади 2023, яка відбулася у США. Михайло Харук із Ільців, що на Верховинщині, здобув першість у паралельному слаломі гіганті, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Михайло Харук з Верховинщини здобув золото Всесвітньої зимової універсіади у паралельному слаломі гіганті. У фіналі він переміг спортсмена із Австрії. Всього у 30-й Всесвітній універсіаді взяли участь майже 1500 спортсменів із 46 країн. Вони змагалися за 86 комплектів нагород. У 12 видах спорту, до слова, Україна була представлена у 8. За підсумками 11 днів змагань збірна Україна здобула 6 нагород. Одне золото, срібло, 4 бронзи, посівши 15-те місце за кількістю медалей та 18-те у загальнокомандному заліку. Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!